Зростання цін на житлово-комунальні послуги не буде. В Офісі президента зазначають, за останні кілька тижнів було чимало маніпуляцій від окремих політиків та компаній-монополістів щодо здорожчання комірного. В умовах світової енергетичної кризи та перебоїв з електропостачанням в окремих країнах українська влада вжила заходів для уникнення подібних сценаріїв в Україні, зазначив заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма. Відповідні рішення приймає незалежний регулятор НКРЕКП, але сьогодні з впевненістю можна сказати, враховуючи цю суму фінансування, яку було виділено з боку влади, що немає жодних передумов для росту тарифів та цін для населення. Максимум, що може відбутися, це незначне коригування на 6-7, максимум 10% окремих тарифів на рівень інфляції. Тому що об'єктивно росте заробітна плата в цих компаніях, об'єктивно йде дорожання електроенергії, але ціни на електроенергію для населення втримані на цьому ж рівні, а для окремих категорій знижені. Ціни на газ збережені, ціни на тепло теж збережені, тому жодних підстав хвилюватись немає.